Вітаю, панове. Відкрити фірму в Польщі не проблема. Але що ж далі? Світова статистика стверджує, що 80% малого бізнесу закривається на першому році діяльності, а наступні 50% не переживають порогу 5 років. Постійні зміни законів, правил, порядку отримання дозволів і сертифікатів, легалізація іноземців, зміни податкового законодавства. Від цього всього голова йде обертом навіть найдосвідченіших місцевих підприємців. Саме тому настільки важливо отримати підтримку вашого бізнесу на перших етапах. Ми навчимо вас маневрувати і допоможемо адаптувати ваше бачення бізнесу під реалії Євросоюзу. Звертайтесь і заробляйте!